Кілька сотень працівників будинків для літніх людей вийшли на страйк до Міністерства охорони здоров'я у Парижі. Люди вимагають збільшити кількість доглядачів за старенькими. Кажуть, за побутовими турботами не мають часу на спілкування зі своїми підопічними. Адже більшість поважних людей почуваються самотніми і потребують підтримки. Зараз у кожного доглядача приблизно по 6 пацієнтів, хоча за урядовими рекомендаціями має бути лише один.